Животворящого Христа і всіх святих. Омілуй, спаси нас, бо Він благий і чоловіколюбний. 2 листопада на 64-му році життя відійшов у вічність колишній єпископ Коломийський і Косівський Йоанн Бойчук після тривалої та важкої хвороби. Єпископ Йоанн очолював Коломийську єпархію з 1997 по 2013 роки. Останнім часом боровся з хворобою і проходив реабілітацію після багатьох інсультів. Єпископ Йоанн або Бойчук Василь Іванович народився 6 березня 1957 року у селищі Битків Надвірнянського району. 1964 по 1972 рік навчався у середній школі. У 1974 році закінчив Брошнівське професійно-технічне училище. З 1984 року по 1987 рік навчався у Московській духовній семінарії, а у 1986 році був рукоположений в сан діакона. Через рік пізніше в сан священника. У 1987 році направлений для пастирського служіння у Івано Франківську єпархію. 24 червня 1996 року возведений у сан архімандрита. 7 липня 1996 року рукоположений в сан єпископа та призначений керуючим Рівненсько-Острозькою єпархією. 4 квітня 1997 року призначений єпископом Коломийським і Косівським. У зв'язку з важкою хворобою рішенням священного синоду УПЦ Київського патріархату від 8 березня 2013 року звільнений від управління Коломийською єпархією за станом здоров'я. Удостоєний вищих церковних нагород ордену святого рівноапостольного князя Володимира Великого 3 ступеня у 2004 році, ордена Юрія Переможця у 2006 році та ордена святого Миколая Чудотворця у 2007 році. Дякуємо Богові за цей час, благодатний для всіх нас, що ми проживаємо в нашій вільній українській державі. 4 листопада у середу в 10 годині відбудеться божественна літургія та завершення чину похорону у кафедральному соборі Преображення Господнього міста Коломиї. Після цього домовину із тілом спочилого архіпастиря перевезуть у село Битків Надвірнянського району, де похоронять на місцевому кладовищі.